Львів, перед, Великодня, субота. А, ми йдемо в центр. Сімнадцята п'ятнадцять. Трошки символічний час для Львова. На честь, можна сказати, цього часу, а насправді цього року назване пиво.
найбагатіше життя і спасіння світові, що з тобою живе і живе в єдності Святого Духа, мені повсяк час і на віки віки. Господарі, помолимося. Господи, помолимося. Славляй, Господи Ісусе Христе, Божий, можна цього акцію, місті страви, і Бога Сирина, святий, і Дніпра своїх, і усилі акцію, що я тобі, тобі вірнява, і акцію, що я приніс тобі, але наша жертва від усіх подій, хвалована тіля, що я без творів за кого ти будемо навернемо всі ноги, і якось тобі висано себе за твої власні, так і всіх ми споживаєте, ці промислові присвячені страви, і дай нам твої благословення здоров'я заради Твого Святого Христа, на третій день і спасіння смертною. Ти правдиво, що ти подобає всі плани, все благословляєш та освячиш після Божу нашу, і тобі славу віддаємо без начальників на це, і з пресвятим добрим вже Богом і Богом. Бо все час і не вірити. Амінь. Боже, Господи Боже, створити відтворчу цього власного сиру, масло, яйця, тихі страви, збережи на своїй благості, щоб насолоджуючи цих твій щедро, водом і дарів, сповнилися по кожному мовою твоєї доброти. Завдяки світло на третій день воскресіння смерті, Господа нашого Ісуса Христа, бо твої влада всіх сил, Святого Духа, і по всіх час, і на віки віки. Благословення всьогодня Бога, Отця і Сина Святого Духа та Сина Святого Христа, смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від цих страх, всяке диявольське насильство, хай щезне всі прилади, ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині по всіх час, на віки віки. Благословення свячися всі ці страви, пропив всі свячені, ім'я Отця і Сина Святого Духа, нині по всіх час, на віки віки. Дорогі Христі, користуючи з нагодою, перш за все, щиро вас всіх вітаємо з Великодніми святами, з Воскресінням Господнім. Також, користуючись нагодою, ми щиро вам за все дякуємо. Дякуємо за вашу підтримку, а особливо дякуємо за те, що ви невтомно підтримуєте Збройні Сили України. Моліться за наших воїнів, які сьогодні в окопах оборонили нашу рідну Україну. Ми в храмі маємо сьогодні особливу виставку. Воїни 80-ї бригади написали писанки, зробили писанки і передали їх з фронту до нас. Є світлини, як вони це виготовляли, бічні нами, ви можете все це оглянути. Подивитись на ці світлі обличчя, такі ліхтариками, свічками. Вони десь там в окопах, в бомбосховищах малювали ці писанки для нас. Хай всіх вас береже Господь Бог, Христос воскрес! Воїсно воскрес! Коли дійшло ти до смерти, життя безсмертне, тоді атома твоєте листіння Боже стало. Коли ж я вмертвих із глибоких під землю воскресили, всі сили небесні земля, життя вче Христе Боже, сила. Коли ж я мав таки
Воистину воскрес.